А зараз мені хочеться ближче познайомити вас з людиною, яка щирим серцем і великою любов'ю разом зі своєю командою готувала для вас це свято. Директор культурного центру «Пектораль», директор фестивалю конкурсу «Осінній вернісаж», заслужений діяч України, член Всеукраїнської національної музичної спілки Тетяна Юріївна Коваленко. Зустрічайте! Удивлять не буду, тільки хочу вам пожелати благополуччя, здоров'я, мирного неба і низький поклон всім вам, і учасникам, і родителям, бабушкам, і дедушкам, а також руководителям, мамам, папам, за те, що ви є, за те, що ви дарите дітям любов к искусству, прививаєте цю любов. Ми дуже вам благодарні за те, що діти вас так добре розуміють. Діти, які рвуться сюди, взрослі діти, посмотрите, були дітьми, стали взрослі, стали талановиті і прекрасні. Артисты. И вот ваши деточки, маленькие звездочки, тоже все стали артистами уже. Ну, чтобы полно звезда сильно не горела, то мешать будет. Поэтому вам я желаю, чтобы все осуществлялось. Любви, любви, благополучия, мирного неба. Дорогие друзья, настав час запросить людей. Можно? Можно.